Привіт! Субота підготувала для нас чимало цікавих подій, і зараз ви дізнаєтеся, яких. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Арт Афіша». Мене звати Таня Іванів, і ми починаємо. Аліна Паш запрошує на концерт. Легендарний Африка повертається. Хайлун вперше в Україні. Аліна Паш запрошує на концерт у межах всеукраїнського пінті-тур. Мікс етно та електроніки, хіп-хопу і трайбл вітів із містичним закарпатським фольклором. Не прогавте колоритне дійство. Відбудеться воно вже сьогодні на території Fest Republic. Початок о 20:00. Легендарний Африка повертається. Особливістю проєкту є його нестандартне наповнення. Зокрема, різноманітні відтінки хаус-музики, приправлені орієнтальними барабанами, перкусією та автентичними африканськими мотивами. За пультом – незмінні ідеологи проєкту – діджей Пол Вітен та діджей Рома Шпак. Відбудеться дійство сьогодні у Футура Хаб, початок 21:00. Київ Стоунер виступить у Львові. Справжній знавець хайпу вже випустив 3 музичні альбоми. У місті Лева виконує вічні хіти «Літо», «Олені», «Мяу-мяу» та легендарний «Гіпопотам». Але нам обіцяють і багато нового. Київ Стоунер качне у нічному клубі та концерт-арені «Малевич» 15 листопада. Старт вечірки 22:00. УМФ запалять львівську сцену. Всесвітньо відомий німецький індастріал-рок-гурт представлять у Львові новий альбом «Ritual». Віддає данину минулому колективу і задає нові імпульси. Музиканти альбом називають найбільш агресивним, важким і похмурим за всю історію бенду. Окрім нових пісень, УМФ везуть до Львова ще і надзвичайне шоу. Час і місце зустрічі – 17 листопада, Малевич, 19 година. Відгримить рок-опера «Моцарт». Життя і музику великого генія втілять по-новому. А сам композитор постане перед глядачами як справжній рок-музикант, що заперечує канони і несправедливість свого часу. До сценічного дійства долучиться понад півсотні артистів. На вас чекатимуть ефектні костюми, дивовижна сценографія, запаморочливе світлове шоу та безсмертна музика. Відбудеться концерт 30 листопада у Львівській опері, початок 19 година. Єгор та Роксолана Грушини запрошують на концерт. Неперевершений дует неокласичного композитора та піаніста в дуеті із віолончелісткою не залишить нікого байдужим. Програма «Together» є однією із найулюбленіших як Грушиних, так і для їхніх слухачів. Дійство відбудеться 1 грудня у Львівській філармонії, початок 19 година. Хайлун вперше в Україні. Данський неофолк-гурт привезе до Львова театралізоване музичне шоу у ритмі шаманів та бойових пісень вікінгів. Європейський колектив відтворив у своїй музиці звучання Північної Європи, залізного віку та епохи вікінгів. Кожен їхній виступ – це захоплююче видовищне дійство, де зникають межі між сценічним виступом та прадавніми ритуалами – минулим і сьогоденням. Відгримить концерт «Хайлун» 6 грудня у Львівському цирку, початок о 19:00. Це були всі анонси на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтеся в інтернет-довіднику List.in.ua. Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!